Нагороди знайшли своїх героїв. Учасники першого всеукраїнського конкурсу анімаційних скульптур, що стартував у Чернігові на початку квітня, отримали грамоти та призи. Перше місце дісталось 12-річній Софії Овсієнко. Вона представила на розсуд журі роботу риби. Над своїм проєктом дівчина працювала кілька днів під пильним оком викладачів студії, де займається. Ідея була ось моя, мені дуже сподобався японський символ, цей інь-янь. Ну, здалося, що якби помістити цей символ риб буде цікаво. У конкурсі брали участь діти від 6 до 15 років. Всього більше 40 вихованців художніх шкіл та студій, а також навчальних закладів міста. Оцінював роботи особисто організатор проєкту, скульптор Геннадій Єршов. Вразив дуже високою професійністю. Тобто ці деякі переможці нашого конкурсу – це вже готові твори, котрі можна виробляти в більш великій формі і десь прикрашати місто. Нині організатори конкурсу шукають спонсорів, які б допомогли дітям виготовити скульптури в натуральну величину, аби потім прикрасити ними вулиці нашого міста.